Доброго ранку, в ефірі Суспільного новини, в студії Андрій Усов. Без води, туалету і тепла. В таких умовах у гуртожитку, що по вулиці Михайлівська, 79, у Херсоні живуть двоє людей з інвалідністю. Кімната, яка раніше була допоміжним приміщенням, хлопцям тимчасово надали в управлінні обліку, розподілу та приватизації житла, поки не підшукають іншого. Повну історію дивіться у вечірніх випусках новин. Зараз про це коротко. Перший етаж, він не вважається жилим. Це перший поверх, і він не вважається житловим приміщенням. Це технічне приміщення. Тут взагалі ніяких умов немає. Мені дали адресу. Я подзвонив коменданті, і ми зустрілися. Вона відкрила двері і показала кімнату. Сказала, дивись. Подобається, не подобається, але це краще, ніж жити на вокзалі. Я погодився. Ось так і живу. У мене іншого виходу немає. Я ще зможу на одній нозі туди доскакати. Михайло туди не зможе заїхати. Для здорової людини ці умови непридатні, а для інваліда – це жах. «Янголи добра» – акція, яка розпочинається сьогодні і триватиме до 19 грудня. Її проводять спільно працівники обласного центру народної творчості та медики онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. На відкритті сьогодні працюватимуть кореспонденти Суспільного, а про акцію телефоном розказала завідувачка інформаційного відділу Центру народної творчості Наталія Вигодняр. Ми будемо збирати рукотворні ангелики, виготовлені руками майстрів. Це можуть бути обереги, ялинкові прикраси, сувеніри, підвіски. Все у виді ангеликів. І ці іграшки будуть реалізовані 19 грудня під час святкових заходів в рамках відкриття обласної новорічної ялинки. І за ці кошти, які ми передамо дитячій обласній лікарні, будуть придбані медикаменти або передані на лікування тій дитині, яка їх потребує. І ми запрошуємо всіх небайдужих людей долучитися до цієї акції. Можна приносити до нас в центр на Ушакова, 16, вироби свої рукотворні. Можна прийти 19 грудня на відкриття ялинки, придбати ці іграшки. І просимо всіх відгукнутися, хто небайдужий. На цьому наш випуск завершено. Наступні новини на Суспільному о 13:30, а ранок на UA Херсон триває. До побачення.